І вітання всім, хто разом з нами на телеканалі ЕКО Тіві. Ви дивитесь інформаційний випуск новин у студії з вами Вікторія Федоренко. Чим живе Україна і що відбувається у світі? Про це сьогодні у нашому випуску, як завжди, на початку коротко про головні події дня. Імовірна відставка голови Верховної Ради. Президент, спікер та народні депутати розповіли, як і коли це може відбутися. Тами регіонам України знову загрожує помаранчева зона карантину. В уряді назвали області, в яких епідемічна ситуація погіршилася. Україна тимчасово зупинила закачування природного газу у власні підземні сховища. Що це означає? і загрожує чимось споживачам блакитного палива. У міністерстві освіти і науки визначили, коли школярі на осінні канікули мають піти, як і скільки часу відпочиватимуть учні. У Києві відбувся марш пам'яті людей, яких гітлерівці розстріляли у Бабиному яру. Детально розповідаємо про вшанування. Фракція Слуга народу відмовилася зустрічатися зі спікером Верховної Ради Дмитром Разумковим чию відставку вона ініціювала раніше. Про це заявив сам очільник парламенту на засіданні погоджувальної ради. Я отримав офіційний лист про відмову, що сенсу в такій розмові немає, сказав Дмитро Разумков. Представник партії Слуга народу Олександр Корнієнко у свою чергу ствердно відповів спікеру. Він заявив, що фракція не погодилася на зустріч із головою Верховної Ради, тому що вони уже все, що хотіли, висловили. Після цього керівник парламенту звернувся до колег з інших фракцій, запропонувавши подібну зустріч, на якій він готовий відзвітувати про свою діяльність за два роки. Нагадаємо, депутатська фракція Слуга народу зібрала необхідні 150 підписів для ініціювання відкликання Дмитра Разумкова з посади голови Верховної Ради. Згодом президент Володимир Зеленський заявив, що партія монобільшості має мільйони питань до Разумкова і він вже не є членом команди. Я вважаю, що це внутрішня е, ситуація партії Слуга народу», фракції Слуга народу», монобільшість, тому що саме е, пан Разумков, як е, е, партійць народу», як член цієї фракції, цієї команди був делегований партією на е, посаду спікера, і тому я вважаю, що с, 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 мені здається, з відповідними принципами відповідальності, відповідними. Е, Шляшшляком відповід... відповідними законопроектами, які ми повинні проводити у залі Верховної Ради України, через те, що ми це не просто пообіцяли, а саме за це проголосували люди. Ми не можемо гальмувати ті чи інші процеси. Партія має мільйон питань. До я вчора їх чув всі мільйон питань до е, голови Верховної Ради, як не до голови Верховної Ради, перш за все, а як до людини, яка буде делегована цією командою, як члена цієї команди. Голова Верховної Ради Дмитро Разумко вважає, що якщо йти за регламентом парламенту цього пленарного тижня, розглянути його відставку народні депутати не можуть. Тому, навіть якщо сьогодні прийдуть підписні листи, то фізично провести аудит рахункової щодо кошторису і підготувати звіт голови до кінця тижня неможливо. Так наголосив Дмитро Разумков. Він також додав наступне: цитую: я не буду затягувати людей у процес. Я розумію, що зараз почнуть розповідати мої колеги, але я не буду тягнути з цим процесом. Кінець цитати. Натомість фракції Слуга народу заявили, що голосувати за відставку Разумкова можуть навіть з 5 жовтня, якщо до вечора перевірять підписи народних депутатів. У президентській партії переконані, що до кінця тижня це питання парламент вирішить. Я як Дмитро Разумков я сьогодні у відставку не збираюсь. Поки що формальних підстав до цього немає. Але якщо буде прийнято таке рішення, ну я дійсно залишусь в політиці. Мені це подобається. Мені це, це інструмент, який дозволяє тобі змінювати навколо себе ситуацію в країні. Це не може залежати лише від тебе. Це завжди командна гра. Це завжди різні люди, які тобі допомагають або тобі заважають. Їх завжди багато депутатом, тому що я зараз є позафракційним. Я був. Ну коли ти заходиш до Верховної Ради, ти повинен потрапити до відповідної фракції. Ти повинен не ступити після цього. А я став головою Верховної Ради. Голова Верховної Ради не може бути представником будь-якої фракції. Тому, якщо буде прийнято відповідне рішення Верховної Ради України, дійсно я буду ну позафракційним народним депутатом. Це, це нормальний процес. Багато колег є позафракційними. Далі подивимось. Представники фракції Слуга народу у парламенті заявили, що цього пленарного тижня народні депутати не будуть розглядати питання відставки деяких міністрів уряду. Зокрема, у фракції монобільшості сказали наступне: наразі уряд повинен працювати стабільно і готувати країну до опалювального сезону. Уряд працює. Ми бачили їх у трускавці багатьох. Когось не бачили. Треба готуватися до опалювального. Сезону вирішувати питання насущні, кадрові питання. Знаєте, за ними питання не стане. Розповіли у партії. Нагадаємо, раніше очільник фракції Слуга народу Давид Арахамія анонсував, що восени в уряді планують змінити трьох-чотирьох урядовців. Президент Володимир Зеленський заявив, що буде публічно повідомляти про свої зустрічі з олігархами і нестиме за це політичну відповідальність. Новий закон не передбачає для президента та депутатів жодної відповідальності, наголосив глава держави. Я зацікавлений, щоб зустрічі були публічні. У мене відповідальність політична. Вона вдарить по президенту і офісу президента. Вона вдарить по рейтингу, зазначив президент. Також Володимир Зеленський вважає, що всі зустрічі з великим бізнесом мають відбуватися лише в офісі президента у Києві, і обов'язково вони мають бути конструктивні. Він розповів, що з великим бізнесом потрібно зустрічатися і спілкуватися під час важливих ситуацій, наприклад, як це було з пандемією коронавірусу. За минулу добу в Україні зареєстрували понад 4 тисячі вісімсот хворих на коронавірус. Найбільше випадків виявлено в Харківській, Чернівецькій, Дніпропетровській, Житомирській, Львівській областях та Києві. Цього за добу шпиталізували понад дві тисячі осіб. Жертвами вірусу стали 114 хворих. У Міністерстві охорони здоров'я заявили, що Україна рухається за помірним Сценарієм розвитку ситуації з коронавірусом, проте все може швидко змінитися. Так сказав головний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Оптимістичний, песимістичний і помірний, за яким ми зараз рухаємося, сценарій, але ситуація може швидко змінюватися. Усі прогнози показують стрімке зростання захворюваності у листопаді і переповнену систему охорони, додав урядовець. Семи регіонам України загрожує помаранчева зона карантину у кількох областях нашої держави. Рівень шпиталізації перевищує 60%, Повідомили в уряді. Як свідчать дані Міністерства охорони здоров'я, це Житомирська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернівецька області. Зокрема, коефіцієнт виявлення випадків інфікування коронавірусом перевищує допустимі 20% у Житомирській та Сумській областях у Запорізькій та Херсонській областях суттєво зросли рівень шпиталізації та їхня динаміка понад 50%. у Чернівецькій та Рівненській областях показник динаміки рівня шпиталізації наразі становить близько 60%. Одразу три показники перевищені на Харківщині. Це коефіцієнт виявлення випадків інфікування COVID-19, рівень шпиталізації та завантаженість ліжок з киснем. 66,4%. Із 1 жовтня в Україні змінилися тарифи на електроенергію, натомість на опалення поки лишилося на попередньому рівні. Щороку опалювальний сезон розпочинається, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів становить нижче ніж плюс 8 градусів. Рішення про те, коли вмикати опалення, ухвалюють самостійно у кожному регіоні. Але як правило, опалювальний сезон в Україні починається приблизно з 15 жовтня. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль запевнив, що підготовка до опалювального сезону в Україні перебуває на фінішній прямій. Готовність об'єктів загалом в Україні становить понад 90%, а деякі міста готові практично на 100%. Зі свого боку президент Володимир Зеленський спростував інформацію про підвищення тарифів на опалення і гарячу воду. Він заявив, що їхня вартість для населення не зросте. Нагадаємо, що кабінет міністрів НАК Нафтогаз України та Асоціація міст України підписали меморандум про взаєморозуміння. В уряді наголосили, що сторони домовилися, що місцева влада не підвищуватиме тарифи на тепло і гарячу воду цього опалювального сезону порівняно з попереднім. Тарифи спонукають українців сподіватися на державну допомогу. До 10 тисяч гривень становитиме розмір субсидії для багатодітних родин та будинків сімейного типу. Повідомив заступник міністра соціальної політики Віталій Музаченко. У новому опалювальному сезоні призначення такої соціальної підтримки відбувається індивідуально для кожного домогосподарства. Усе залежить від доходів та площі оселі. Наразі прийом заявок триває. Звернутися за субсидію можна онлайн або ж підійти до найближчого відділення соціального захисту населення. Раніше радник керівника Офісу президента Тимофій Милованов розповів, що старт опалювального сезону в країні є викликом. Є проблема з вугіллям. Ціни на енергоносії значно зросли, і доведеться через субсидії підтримувати людей, якщо ціни будуть продовжувати рости, або якщо у людей не буде можливості платити. Є проблеми з тим, що неефективні системи в інфраструктурі, комунальні послуги, є питання ціноутворення. Повідомив Милованов. Міністр розвитку громад і території Олексій Чернишов заявив, що. Тарифи для населення у цьому опалювальному сезоні не повинні підвищуватися. За його словами, рівень цін залишається на рівні попереднього сезону опалення. Експерти в енергетичній сфері мають власні відмінні від заяв уряду прогнози на те, якими будуть тарифи на опалення спочатку та упродовж сезону. Зокрема, в коментарі журналістам ЕКО фахівці розповіли, що ціна на опалення може бути не такою, як про це розповідають у кабінеті міністрів. Які аргументи наводять далі у коментарі? Для населення 7,96. От це в принципі нормально для тих домогосподарств, які, наприклад, в селі ви використовуєте для опалення. Тобто, у вас вартість цього опалення в цьому опалювальному сезоні, якщо порівнювати з минулим, якщо буде той же самий температурний режим, у вас видатки на опалення зростуть ну, десь наполовину. Тобто, в принципі, не критично, зважаючи на рівень цін. Але якщо говорити про текає про теплокомуненерго, які відповідно виробляють і гарячу воду, і теплопостачання дають, а у них обмежена у них іде номінація на конкретну кількість кубометрів газу. Яку як, там вирахував Нафтогаз по своїй методології? Тобто все, що вище, вище буде використано, буде так само відправлятися по тарифу в 30 гривень, тим тому тарифу, який сьогодні є ринковим. Відповідно точно прийняти тариф на опалення, який буде відповідати там витратам, сьогодні теж абсолютно неможливо, тому що Нафтогаз не гарантує, що він буде повністю весь газ для ТКЄ за потреби віддавати по 742. Україна тимчасово зупинила закачування природного газу у власні підземні сховища. Про це свідчать оперативні дані Укртрансгазу. Зокрема, 1 жовтня Україна закачала у газові сховища 14 мільйонів кубів, а в неділю вже нуль. На це вплинули дії Російського Газпрому, який зупинив транзит газу через Україну у напрямку Угорщини, оскільки імпорт блакитного палива відбувається шляхом віртуального реверсу. За словами голови оператора газотранспортної системи України Сергія Макогона, під час відсутності транзиту віртуальний неможливий з цієї причини. Постачальники використовуватимуть інші канали постачання до Румунії Словаччини. Та Польщі він також спростував інформацію про Газпром Російської Федерації, що він відновив транзит газу до Угорщини через Україну. Макогон написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що це не відповідає дійсності. За його словами, наразі є незначний потік газу в Угорщину з України, проте йдеться не про транзит, а про реекспорт газу європейськими трейдерами, який країна зберігала в українських. Підземних сховищах на Донбасі проросійські бойовики за минулу добу чотири рази порушили тишу. Також вони використовували заборонене мінськими домовленостями озброєння. Так, у напрямку Лебединського противник вів вогонь із танкових, протитанкових і автоматичних станкових гранатометів. Поблизу водяного, що на Приазов'ї окупанти обстріляли наші позиції з мінометів калібру 82 міліметри. А біля Новолуганського ворог двічі зійснив обстріл, використовуючи ручні, протитанкові і підсвольні гранатомети, а також стрілецьку зброю. Втрат серед військовослужбовців зі складу об'єднаних сил немає. Збройні сили України вели активну оборону та давали. Належну відповідь супротивнику, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння. У Міністерстві внутрішніх справ у даний час роздумують про ухвалення закону про зброю, який дозволить громадянам купувати короткоствольну вогнепальну зброю, тобто пістолети і револьвери. Важливий нюанс носити їх із собою у повсякденному житті. Судячи з усього, не вийде про це на зборах партійного осередку Слуги народу у Трускавці розповів міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Якщо ми говоримо про обіг зброї, це політична обіцянка партії Слуга народу, з якої вона йшла на вибори. Ми повинні прийняти закон про зброю без права носіння короткоствольної зброї. Це є принциповою позицією, сказав Денис Монастирський. На майбутньому саміті Україна ЄС буде кілька проривних рішень. Про це заявив очільник міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Нагадаємо, що захід відбудеться 12 жовтня у Києві. За словами міністра, українська сторона боротиметься за надання державі європейської перспективи. Водночас визнав, що фінал боротьби треба оцінювати реалістично. Ми безумовно тиснемо на ЄС, вимагаємо надати нам європейську перспективу, але думаю, що треба реалістично оцінювати фінал боротьби і готовність Європейського союзу до включення саме цього положення на саміті. Проте ми боротимемося за це наголосив Кулеба. Глава МЗС також висловив переконання, що Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу. У мене немає жодних сумнівів. Це політичне рішення, і це питання часу і балансу, який створиться у певний момент у євроатлантичному просторі. Уточнив він. Грузія не має наміру передавати Києву експрезидента і громадянина Михаїла Саакашвілі. Про це повідомила віцепрем'єрка Грузії. Говорити про його екстрадицію то це юридична нісенітниця або нонсенс. Якщо ми говоримо про передачу Сакашвілі Україні, то у нас немає ніякого бажання це робити. У цьому немає доцільності, сказали у грузинському уряді. Вироки винесені нашою суверенною державою, будуть приведені у виконання на грузинській землі, тобто у грузинських в'язницях. Додали там цими вихідними. Президент України Володимир Зеленський заявив, що має намір. Домагатися повернення заарештованого у Грузії колишнього президента цієї країни Михайла Саакашвілі в Україну, оскільки у нього є українське громадянство. Екс президент Грузії Михаїл Саакашвілі продовжує голодування у тюрмі і швидше за все відмовиться від екстрадиції в Україну. Про це журналістам заявили його адвокати. У понеділок вони вперше відвідали його у Пенітенціарній установі номер 12 у Руставі, куди політик був поміщений після затримання 1 жовтня, допускати туди юристів у неробочі дні адміністрація в Яниці відмовилася. Він бадьорий, продовжує голодування і вважає, що в такій формі виражається продовження боротьби. Його позиція, що боротьба повинна продовжитися. Що стосується питання екстрадиції, позиція Саакашвілі з приводу цього питання. Така, напевно, він відмовиться, розповіли адвокати. Вони також зачитали лист Михайла Саакашвілі, у якому він звертається до членів своєї партії Єдиний національний рух. Експрезидент наголошує, що задоволений результатами муніципальних виборів і закликає своїх однодумців продовжувати боротьбу. Наш випуск триває і далі детальніше про те, що відбувається за межами нашої країни. Аліна Зозулі. Мої вітання. Мої вітання Вікторії. Дякую за передачу слова. Яка ж ситуація на міжнародній арені? Розповім далі у Кремлі. Не бачать передумов для проведення до кінця року зустрічі президента Росії Володимира Путіна з президентом України Володимиром Зеленським. Таку заяву зробив речник російського лідера Дмитро Пісков. Поки щиро кажучи, жодних передумов для цього немає. Ніяких нових елементів тут теж не з'явилося, сказав працівник канцелярії Путіна. Пісков сказав, що президент Російської Федерації ніколи не відкидав можливість проведення такої зустрічі. Більше того, він говорив про те, що він теж готовий її провести. Але спочатку добре б визначитися з тим, що два президенти могли б обговорювати. І ось тут власне ніякого просування ми поки не відфіксували, заявив прес-секретар Путіна. Нагадаємо, напередодні Володимир Зеленський заявив, що готовий провести із Путіним переговори, які можуть бути результативними. Але на його думку, російська сторона не хоче проводити зустріч у такому форматі, оскільки вона може принести несподіваний результат. Європейський союз найближчим часом може створити військову навчальну місію в Україні. ЄС розглядає таку можливість через загострення бойових дій на Донбасі, спровокованих діями найманців Російської Федерації. Євросоюз має намір показати Росії, що весь цивілізований світ підтримує Україну. Серед ініціаторів цього рішення: Польща, Литва, Латвія, Естонія, Румунія, Словаччина, Швеція та Фінляндія. Європейський союз висловив підтримку Україні на тлі російської агресії. ЄС також має намір посилити військовий потенціал Збройних сил України іншими способами. За даними штабу операції об'єднаних сил, патрулі спільної моніторингової місії ОБСЄ зафіксували на тимчасово окупованій території розміщення 133 одиниць озброєння та військової техніки. Згідно з меморандумом, за підсумками консультації, тристоронньої контактної групи у цій зоні розміщення важкого озброєння та військової техніки заборонено. Північна Корея у неділю висунула попередження Раді безпеки ООН у зв'язку з критикою організації її ядерних програм. У Пхеньяні заявили, що Радбез має замислитись, які наслідки виникнуть у майбутньому, якщо він вирішить наступати на суверенітет Північної Кореї. Експерти пояснюють, що попередження вочевидь прозвучало у відповідь на оприлюднення Франції проєкту заяви, яка висловлює занепокоєння ядерними випробовуваннями північної Кореї. Минулого тижня представник північної Кореї в ООН заявив, що США повинні припинити ворожу політику, щоб країна повернулася за стіл переговорів. Він додав, що на їх думку на цій стадії США немає намірів припиняти свою ворожу політику. Нагадаємо, що численні резолюції ООН забороняють північній Кореї брати участь в операціях з використанням балістичних ракет. Попри це, країна відновила запуски ракет у вересні, здійснивши два тестових запуски зі свого західного узбережжя. У Швеції цього тижня оголошуватимуть лауреатів Нобелівської премії. Перших здобувачів нагороди визнано з фізіології та медицини. Цього року премію отримали два лікарі за відкриття рецепторів температури та дотику. Переможців оголосили 4 жовтня під час конференції у Стокгольмі. Наша здатність відчувати тепло, холод і натиск необхідна для виживання і лежить в основі нашої взаємодії з навколишнім світом. У повсякденному житті ми приймаємо ці відчуття як належне, але як з'являються нервові імпульси, що ми відчуваємо температуру і дотики? Це питання з'ясували лауреати Нобелівської премії цього року, зазначили на офіційній сторінці премії. За прогнозами кліматологів, безпрецедентно сувора зима у північній півкулі спровокує хаос і паніку на енергетичному та продовольчому ринках. Про це повідомляє видання Bloomberg: жителі більшості країн Європи, зокрема, вже отримували великі рахунки за опалення своїх будинків і квартир. Але якщо зима дійсно буде відповідати прогнозам кліматологів, суми за опалення і зовсім стануть астрономічними. Соноптики передбачають, що коливання температури поверхневого шару принесе стійкий холодний фронт на території північної півкулі і потепління на південь США, а також викличе посуху на більшій частині планети. При цьому полярний вихор, який визначає рівень тиску на північному полюсі, цьогоріч буде слабкішим ніж торік. Це за словами кліматологів, обернеться тим, що цієї зими. Холодне арктичне повітря найбільш мовірно, буде регулярно переміщатися в регіон Азії, Північної Америки і Європи, несучи із собою суворе похолодання. На Мальті у місті Рабата почали викладати тротуар із сонячних панелей. Його площа 40 квадратних метрів, а розташований він недалеко від центру міста на набережній Геріха. 40 панелей, вмонтованих в доріжку, будуть живити, розташовані поблизу ліхтарі та світлофори, а також міський вайфай. Незважаючи на те, що такий тротуар розрахований на пішоходів і велосипедистів, вбудовані сонячні панелі зможуть витримувати і більшу вагу. Для цього їх покриють прозорою і надміцною сумішю. Так вони не зламаються, навіть якщо на них випадково наїде вантажівка. Закладати сонячний тротуар почали наприкінці вересня, а пройтися по ньому можна буде вже найближчими днями. Нагадаємо, цього літа виробництво сонячної енергії в Європейському Союзі досягло рекордної позначки в 10% від загального обсягу енергії. 4 жовтня світ відзначає день захисту тварин. Рішення його започаткувати було прийнято на міжнародному конгресі прибічників руху ще 1931 року. Товариства захисту тварин багатьох країн світу заявили про готовність щороку організовувати масові заходи для захисту довкілля, підвищення активності в захисті тварин. 4 жовтня обрали, тому що це день франциска католицького святого, якого вважають покровителем тварин. За переказами він міг спілкуватися із тваринами та проповідував птахам. За даними дослідників Всесвітнього фонду дикої природи, за останні 50 років популяція тварин у лісах планети скоротилася понад удвічі. Найбільш вразливими категоріями за спостереженням науковців є амфібії, наприклад, жаби, а також савці, зокрема мавпи та лісові слони. Скорочення кількості диких видів відбувається через втрату середовища існування, зокрема, внаслідок вирубування лісів. В Австралії знайшли останки яструба віком 25 мільйонів років. У дослідженні, публікованому в журналі «Historical Biology», тамтешні палеонтологи докладно описали цього птаха. Його рештки виявили на безплідному березі висохлого озера Пінпа. Нині там пустельне середовище, а в минулому яструб мешкав у густому лісі. Дослідники відкопали 63 кістки древнього птаха. Частково збережений скелет допоміг відновити зовнішній вигляд хижака. За словами дослідників, у яструпа були короткі крила і довгі ноги. Дзьо був не таким великим або гостро зігнутим, як у деяких його сучасних родичів. Пальці ніг розташовувалися ширше ніж у будь-яких інших живих і викупних видів. Ймовірно, для того, щоб захоплювати більші жертви. Незважаючи на те, що яструб жив біля озера, де харчувався рибою, його основною здобиччю, ймовірно, були хребетні савці, коали, опосуми й інші тварини середнього розміру, що мешкають на землі або на деревах. Це була остання інформація. Передаю слово Вікторії. Дякую, і ми повертаємося до подій в Україні. У столиці України відбувся марш пам'яті людей, яких розстріляли у Бабиному яру. Колона з близько 800 громадян зібралася біля кінотеатру Київська Русь та попрямувала у бік пам'ятного урочища. Маршрут, за яким прямувала колона, дуже символічний. За словами письменника та співорганізатора маршу Євгена Городецького, це той шлях, яким пройшли мешканці 1900 дев'ятсот. 41-го року біля пам'ятника Минора, присвяченому пам'яті про вбивства мирного населення Києва у Бабиному Яру, відбулася хвилина мовчання. До заходу долучилися громадяни з різних міст України, серед них Київ, Біла Церква, Чернівці, Миргород, Запоріжжя та інші учасники маршу приїхали також з Німеччини. На захід прибули представники дипломатичних установ. На пам'ять про 80-ті роковини трагедії на вулицях столиці запланували встановити 80 каменів спотикання. За даними Київської міської державної адміністрації, пам'ятні камені розміром близько 10 на 10 сантиметрів мають сприяти згадці про тих, хто загинув під час рокових подій. Президент Володимир Зеленський під час робочої поїздки до Львівської області оглянув з повітря будівництво обхідної дороги навколо міста Трускавець. Нова об'їзна стане частиною автошляху Східниця пісочна і допоможе налагодити транспортне на сполучення між Трускавцем та іншими населеними пунктами регіону в обхід небезпечних ділянок. Ця ділянка траси, спорудження якої відбувається в межах національної програми Велике будівництво, оминає небезпечні провалля та дасть змогу відновити зручне і безпечне сполучення між курортними містами Львівщини та спрямувати автотранспорт в обхід трускавця. Повідомляє офіс президента. Новозбудована ділянка матиме по дві смуги руху. На початку та в кінці траси також зроблять однорівневі транспортні розв'язки кільцевого типу. Наразі на ділянках уже укладають верхній шар покриття. Цього року канікули у школах розпочнуться 25 жовтня згідно із графіком, затвердженим Міністерством освіти і науки. Як повідомив міністр освіти Сергій Шкарлет, адміністрації шкіл мають право самі коригувати режим роботи шкіл. Основне, щоб діти вчилися певну кількість годин на рік. Міністерство освіти рекомендувало листом розглянути гнучкий графік канікул щодо червоних зон, де треба 100% вакцинованих освітян. Якщо не буде цього відсотка або від 80% до 100%, засновник може ухвалити рішення гнучкого перенесення канікул, зазначив Сергій Шкарлет. Також він наголосив, що наразі у МОН розглядають різні варіанти того, щоб освітній процес не зупинився і діти не залишилися без якостної освіти, у тому числі навчання влітку. Найкращим учителем року в Україні за версією національної освітянської премії став Артур Пройдаков, викладач української мови та літератури. Вручили нагороду у Києві. Пан Артур народився у Луганській області в російськомовній родині. А зараз у Києві викладає рідну мову та літературу для навчання використовує Тік-Ток, веде телеграм-канал, а також Записав підкасти з української літератури. Його учні складають ЗНО на 190 балів і вище. Обирали найкращого вчителя впродовж року, із понад трьох тисяч позмагатися до фіналу дійшли 10 педагогів. Це класні керівники, вихователі початкових класів, учителі фізики, хімії, біології, української та іноземної мов і зарубіжної літератури. У Києві встановили арт-інсталяцію з переробленого пластику. Для її створення використали близько 24 кілограм вторинної сировини. Інформацію повідомила громадська організація Україна без сміття. Об'єкт складається із 16 частин трикутників, зроблених із контейнерів із спеціальним маркуванням, яке вказує на те, що цей пластик перероблені стаканчики із підмолочних продуктів і контейнерів для зберігання речей. Організатори таким чином прагнули продемонструвати, що сміття насправді немає все може бути вторинною сировиною. Зазначається, що це інсталяція пазл. Усього за 3-5 хвилин, читаючи текст на цифрах, ви складете уявлення про те, що відбувається у сміттєвій сфері. На завершенні випуску, як завжди, прогноз погоди. Дякую за увагу. Нехай ваші дії і думки будуть екологічними. Побачимось. Вітаю всіх, хто спостерігає за новинами на ЕКІВІ. Я Анна У, і далі поговоримо про синоптичну ситуацію станом на вівторок, 5 жовтня. На початку робочого тижня синоптики передбачають відчутне потепління у порівнянні з минулими днями. По всій території України очікується тепла погода. Такою її зробить відсутність холодного вітру та багато сонця. Денна температура не опуститься нижче 15 градусів тепла, а місцями слід взагалі очікувати плюс 19 градусів вище нуля. Окрім того, цього дня у одній області на термометрах будуть літні плюс 23 градуси. Дощів не передбачається у жодній з областей України. На заході України буде напрочуд тепло. Тут сонце триматиметься увесь день. Та лише у деяких областях воно зрідка ховатиметься за хмарами. У Львові та у Луцьку на термометрах в день буде плюс 18 градусів тепла. Вночі температура опускатиметься на 9-10 градусів вниз від денних показників. У Рівному та Тернополі протягом усього дня буде сонячно, але термометри покажуть на 1 градус менше, навіть на відміну від малохмарної Волині та Львова. В Івано-Франківську та Чернівцях цього дня буде мало хмарно, а на термометрах можна буде побачити від 7 до 16 градусів тепла з ночі на день. У Хмельницькому температурні показники будуть схожими тут лише на 1 градус менше. Ужгород стане тією областю, де українці цього дня на своїх термометрах бачитимуть аномальні плюс 23 градуси в день. Та 11 градусів тепла уночі. На півночі в усіх областях буде сонячно, окрім Сум. Там передбачається малохмарна погода. Сонце постійно чергуватиметься з хмарами. На термометрах тут до плюс 16 в день вночі ж на 10 позначок нижче. У Житомирі та Києві плюс 17 градусів тепла в денний час. Вночі ж 4 та 5 градусів тепла відповідно. У Чернігові на термометрах до 16 градусів тепла в день. Вночі мінімально всього плюс 4 градуси. На сході у вівторок 5 жовтня буде прохолодніше, ніж у будь-якій іншій частині України. Окрім того, цей регіон буде захмареним протягом усієї доби. У Харкові та Луганську температура максимум підніметься до 15 градусів тепла. Вночі ж опускатиметься на 5 позначок. У Донецьку ситуація на небі буде ідентичною до сусідніх областей, та й температура нічим не здивує місцевих. Тут 15 градусів тепла в день та 9 градусів вище нуля уночі. Розпочнемо огляд південних областей із Запоріжжя, де очікується мінімальна для цього регіону температура цього вівторка. Тут від 9 до 16 градусів тепла зночі на день. Окрім того, це буде єдина хмарна область посеред усього півдня. Одеса, Миколаїв та Херсон цього дня будуть сонячними та напрочуд теплими. Тут синоптики передбачають температурні коливання від 8 9 до 18-19 градусів тепла з ночі на день. Центральні центральній області України особливо не вирізнятимуться погодними умовами. У Вінниці буде сонячно. Вдень температура підніметься до 17 градусів тепла, а уночі опуститься аж на 13 градусів. У Кропивницькому денна температура буде такою ж, як і у сусідній Вінниці. Єдине лише, нічна температура буде на 2 градуси вища. Тут також сонячно. У Дніпрі та Полтаві мало хмарно, а температура максимум становитиме 16 градусів тепла в день, вночі ж у 2 рази менше. У вівторок 5 жовтня столичних жителів чекає сонячна та тепла погода. Адже на термометрах до 17 градусів з позначкою плюс в день. Але ж вночі всього 5 градусів. Швидкість вітру від 4 до 5 метрів на секунду, а напрямок буде південно західний. На цьому був увесь прогноз погоди на вівторок 5 жовтня. З вами була Анна У і до нових зустрічей!